Нескінченний імпічмент у США щонедень, то новини про спроби демократів відсторонити Дональда Трампа від влади, а команди президента – захиститися. Чим обурений Трамп, які новини йому привіз із Києва Джуліані та кому заборонили слухати розмову президента зі світовими лідерами, Дмитро Новченко знає усі відповіді. На капіталійському пагорбі слово «імпічмент» звучить щодня. Напередодні юридичний комітет Палати представників затвердив 2 статті звинувачення проти американського президента – зловживання владою і перешкоджання розслідуванню Конгресу. Голосування по кожному обвинуваченню проводили окремо. Республіканці всі до єдиного голосували проти, але голосів демократів вистачило. І тепер на наступному тижні ці звинувачення винесуть на голосування в зал. Їх розгляне вже Палата у повному складі. Білий Дім вже видав заяву, в якій назвав все те, що відбувається, цитую, «ганебним безрозсудним фарсом» і прозоро натякнув. Президент розраховує, що тепер вже в Сенаті, а туди справа про імпічмент піде після рішення Нижньої палати, розгляд буде неупередженим. Сам глава держави обурюється, каже, вважає те, що відбувається, несправедливим. І в черговий раз обрушився із критикою на демократів, написавши в Твіттері. Нероби-демократи перетворилися в партію ненависті. Вони занадто погані для нашої країни. А щоб витоків на кшталт того, що виник після розмови Трампа і Зеленського, більше не відбувалося, в Білому домі змінили правила. Як дізналося CNN, адміністрація скоротила кількість чиновників, які мають право слухати телефонні переговори першої особи із іноземними лідерами або читати розшифровки цих бесід. Раніше це були ще й профільні експерти щодо тих регіонів, з якими ведеться розмова, ну а відтепер лише обрані члени команди. Здебільшого ці вірні співробітники адміністрації, яких особисто Трамп на посаду і призначав. У Білому домі також помітили Руді Джуліані. Ось він, під парасолькою в кольорах американського прапора у внутрішньому дворі будівлі. Джуліані зустрівся із Трампом одразу після повернення з Києва, і, як він зізнався журналістам газети The Wall Street Journal, знайшов дані, які зацікавили главу держави, і які він виклав для нього у спеціальній доповіді на 20 сторінках. Що ж це за дані, він репортерам не сказав. Але, як я дізнався, і одразу із двох інформованих джерел, президентський юрист і дійсно отримав факти, які можуть стати приводом і для гучного інформаційного скандалу, і для скандалу політичного, і більше для спільного розслідування – між Сполученими Штатами і Україною. І напрямки у Джуліані три. По-перше, це все також справа Буризми і сина Байдена. По-друге, і це новий напрямок, Джуліані, а отже і Трампа, зацікавив американський інвестиційний фонд Franklin Templeton, який є найбільшим приватним кредитором України. Адвокат президента перевіряє інформацію, чи правда, що цей фонд, пов'язаний з демократами, придбав українські євробонди на кілька мільярдів доларів за гроші людей з оточення Януковича. І як саме їх придбав. І третій напрямок. І це може стати ще більшою інформаційною бомбою. Перевіряють, як посольство США у Києві витрачало гроші американських платників податків. Шукають факти нецільового використання величезних бюджетних коштів. І начебто вони є, і серйозні. Команді Трампа потрібні нові козирі, які зможуть використати в Сенаті, де більшість у республіканців, і де Трампа, за задумом його команди, можуть повністю виправдати. І юридично, і в очах громадської думки. А значить, українську карту продовжать розігрувати. А численні розслідування щодо Києва ближче до січня вийдуть на перший план. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».